Я радий вітати усіх шанувальників спорту, футболу, виду спорту номер один, начебто ми кажемо, що ми футбольна країна. Але далеко не все гаразд в нашому футбольному господарстві. І, зокрема, з першим пунктом, який є у статуті Федерації футболу України, який так підтримував гаряче і казав, що він буде займатися лише цим пан Коньков, це розвиток дитячого, юнацького і масового футболу. Ну, ви знаєте, існують деякі, так би мовити, уже кроки вперед, робляться, але дитячо-юнацька футбольна ліга. Про неї ми говоримо дуже багато, ми по всій країні їздимо, показуємо, як працюють тренери, вони ентузіасти. І наш експерт теж ентузіаст. Валерій Золотухін є членом виконкому дитячо-юнацької футбольної ліги нашої. Він педагог, який виховує футбольну зміну в щасливому. Але було дуже мало команд. Ви прийшли в Київській області, стало їх понад 100 дитячих команд. Хтось досі хоч раз, скільки ми з вами знайомі, звернувся за досвідом, за обміном. Робилися якісь хоч кроки для того, щоб цей напрямок розвивати? Ну, в першу чергу хочу сказати, що за досвідом ніхто не звертався. Мені здається, що такі питання взагалі потрібно вирішувати більш системно, і це повинна бути державна програма. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, у дитячому футболі її не існує. Я декілька разів пропонував свій досвід. Він в мене також не є ідеальним, тому що, роблячи якусь справу, завжди наштовхуюся на помилки, їх робиш. Але чому мені було цікаво поділитися своїм досвідом? Тому що у багатьох структурах є своє бачення. Кожен регіон має, скажімо, свої якісь такі принципові нюанси, моменти, де потрібно було б, щоб можна було б удосконалити і випрацювати єдину систему розвитку дитячо-юнацького футболу. Але всі мої намагання ініціювати якісь збори, конференції, наради, на сьогоднішній день вони не підтримані, на превеликий жаль. І я трошки вже втратив якусь мотивацію в тому питанні, щоб ще раз ініціювати, просити, давайте поділимося. Можливо, ніхто не розглядає, скажімо так, діяльність регіональних дитячих організацій, як організації, які насправді повинні поширювати і розвивати. Це в принципі нашого так, футболу. Так, я з вами згоден. Якщо подивитися зараз на Київську область, у нас на сьогоднішній день насправді близько 100 команд у 4 вікових групах. Краща ситуація тільки в містах-мегаполісах. Тобто Київ, Харків, Донецьк зараз не говоримо, Дніпропетровськ, можливо, так. Але ж це місцевий рівень розвитку футболу. А у нас зірочок, то, в принципі, і в регіонах доволі багато. І ми робимо все можливе для того, щоб ці діти мали можливість і шанс якийсь себе реалізувати. І тому мені здається, що така трошки абструкційна робота дитячої ліги України на сьогоднішній день не має не те, що успіхів, вона не має перспективи щодо розвитку. А сама ліга, вона юридично, так би мовити, оформлена так, щоб, от ви кажете, конференції мають проходити, обмін досвідом. Люди мають знати про цю роботу. Ну, на превеликий жаль, ми зараз йдемо, знаєте, якщо оцінювати цю роботу, мені здається, що воно йде як от у великому дорослому футболі. Це доволі специфічний напрямок дитячого футболу. У нього свої проблеми, свої, скажімо так, нюанси. Але ми скотилися до того, що проводимо тільки ті заходи, які передбачені статутом. І те, ми не завжди їх проводимо вчасно. На сьогоднішній день статутом Федерації футболу України. Ні, статутом дитячо-юнацької футбольної ліги, так. Але на сьогоднішній день можна констатувати факт, що в статуті прописано про те, що у нас конференція повинна бути щорічно. А вже минула конференція була, якщо я не помиляюсь, зараз скажу, в 2012 році. Тобто вже пройшов фактично 2 роки, а конференція не відбулась. Ну, в якій правовій площині зараз є ця організація, я не берусь констатувати, але юридично всі розуміють, що вже всі строки пройшли. Так, всі строки пройшли, і тому можна спокійно говорити про те, що організація працює не в правовому полі на сьогоднішній день. Але змагання організовані, проходяться. Проблема в тому, що дитячо-юнацька футбольна ліга України, на мій погляд, переймається тільки проблемами тих команд, які приймають участь у цих змаганнях.
на превеликий жаль. Хоча, на мою думку, ця структура в першу чергу повинна опікуватися системним розвитком регіонального футболу, тобто регіонального футболу на місцях. Звичайно. У нас на сьогоднішній день в першій лізі чемпіонату України по дитячим командам грають ті, хто мають бажання. Бажання і можливості. Все. Але якби ми були створили регіональні змагання і по спортивному принципу команди, які посіли перше, друге, третє місця, в залежності від регламенту, мали право виступати у цих змаганнях, то наскільки ми підняли б якість цих змагань? Та, мотивація хлопчаків. Наскільки б це було більш цікаво хлопцям, наскільки це було більш цікаво керівникам в регіонах, наскільки б це було більш вмотивовано навіть для любого керівника тієї чи іншої структури, яка цю команду, скажімо, представляла. Тому мені здається, що є певні моменти, які нам потрібно удосконалювати. Я все ж таки вважаю, що, можливо, з певними змінами, зараз величезні зміни проходять у керівництві держави, можливо, з певними змінами почують проблематику дитячого футболу, дитячого спорту. Ну, я маю серйозні сподівання, скажімо так, на це. Ну, дійсно, ви з оптимізмом працюєте. Я хочу сказати, що у Валерія Золотухіна це громадське навантаження. Він... Є робота, але окрім цієї роботи, скажімо, із 40 колись команд Київської області дитячих, зараз у нас близько 100 команд. І це стараннями, ну, волонтера, так би мовити, в цьому напрямку. Дуже багато напрацювань у вас і в системності. І от в Київській області я знаю, що ви жодного талановитого хлопчика ви вже без уваги не лишаєте. Тому що у вас є комп'ютеризовано все. І будь-який талант можна дістати і підтримати, і тренери, і хлопчики, і навіть дівчатка, які в футболі. Все це є. Чомусь не переймається цим у вищому органі? Ну, насправді, я хочу сказати, що головною метою діяльності нашої ліги – це, в першу чергу, розвиток масового футболу. А і це вже як витікаючи з цього обставини, це насправді кращим дітям дати можливість розвиватися. І ми на сьогоднішній день маємо повну картотеку на кожного нашого вихованця, який грає в нашій лізі. І ми переглядаємо цих діточок, залучаємо їх до, намагаємося залучати до складу кращої нашої команди футбольний клуб «Княже», філія футболу Броварського вищого училища. На превеликий жаль, у цьому питанні також виникають певні проблеми. Але знову ж таки, я повертаюся до того, з чого ми починали. Відсутність системності в організації цього напрямку, він дає можливість тренерам на місцях, от, ну, умовно кажучи, є команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл, районних. Да? У них є 2-3 зірочки, на яких є сенс подивитися, їх можна було б залучити до складу команди, де є певна конкуренція, щоб діти зростали, бо тільки в умовах конкуренції діти мають право зростати. Ну і під наглядом високопереглядових тренерів, педагогів, да, педагогів при наявності відповідних умов і так далі. Але на сьогоднішній день, ну, доволі часто зістикається з проблемою того, що тренери ставлять певні перепони для залучення цього хлопчини. Я як людина, скажімо так, хочу комунікабельна, я хочу знайти спільну мову з усіма тими людьми, від кого залежить перехід цієї людини. От, тобто з тренером поспілкуватися, з директором ДЮ США, поспілкуватися з батьками, ну це зрозуміло. От, і на цих моментах інколи виникають такі, не, ну, скажімо так, непереборні бар'єри, що дуже важко залучити дитину. І багато тих дітей, які зараз у нас знаходяться, скажімо так, на олівці, ми знаємо, що вони є хороші, і вони реально могли підсилити наш склад. Мені не вдається все ж таки їх залучити більше, мабуть, до елітної команди. Да. Є такі проблеми. Дехто з тренерів мають спекуляції стосовно того, що от у вас там невідповідні умови, там де проживання. Але якщо подивитися на цю дитину, в неї горять очі, він хоче, він готовий інколи і десь змиритися з тими недоліками в моментах битових, але заради того, щоб грати у якісній кваліфікованій команді. Це дасть йому певні перспективи розвитку і так далі. Ну тут ми безумовно трошечки програємо елітним командам, які мають відповідні умови. Той же Донецький, Шахтар, Київський Динамо. Але ми вже вийшли на той рівень, коли ми маємо
маємо можливість навіть порівнятися з цими командами, розумієте? Тому мені здається, що ми йдемо в правильному напрямку, але для того, щоб цю систему, скажімо, зробити якісною, потрібно все ж таки певні якісь адміністративний вплив, адміністративні умови, накази, розпорядження і так далі. І так в цілому по всій державі, тому що, в принципі, ну, відсутність системності, вона дає право інколи і не право, а можливості спекулювати деякими проблемами. Інколи на цих проблемах, скажімо так, по великому рахунку просто наживатися. Ну, корупція – це наша, так би мовити, хвороба, і країна наша одна з лідерів за цим показником. І от, що найстрашніше – це дитячий спорт. Дитячий футбол – це те, з чого починати можуть шлях в спорт будь-яка дитина може починати. У вас ставлення, ну, ви сам батько, і ставлення таке до дітей. Багато тренерів от через те, що не буває ну, таких от спільних конференцій, обміну досвідом. Багато ж тренерів, будемо відвертими, особливо дитячих, вони далекі від того, щоб взагалі називатися дитячим педагогом. Да, я з вами згоден. Зараз, маючи, скажімо так, прикладний такий досвід співпраці з дітьми, з тренерами, тобто я взагалі вважаю, я працюю зараз по такій, з таким тезисом, поганих дітей не буває. Тобто поганими дітьми, точніше, не поганими дітьми, а дітей з певними недоліками, чи то в поведінці, чи то в якихось інших моментах, роблять обставини і ті люди, які їх виховують, які прикладають, дають цим дітям, скажімо так, фундамент для того, щоб вони розвивались не в негативному полі якомусь. І завжди я своїм хлопцям, вихованцям філії футболу нашого Броварського говорю, що ми, тренери, керівники, обслуговуючий персонал, це є не більш не менш, як обслуговуючий персонал для вас. Тобто ви ваші у нас, друзі, так да, ви у нас, ви у нас це пік цієї нашої, скажімо, піраміди. А ми є люди, які повинні створювати вам базис для того, щоб вам створити умови. Тому що ну, на сьогоднішній день мені здається, що це правильна система. Ми повинні в дітях виховувати їх необхідність, їх востребувательність, да, як на російській мові. Так. Тобто, і по цих принципах ми намагаємось працювати. І я з вами згоден, що інколи, скажімо так, ну, по великому рахунку, знаєте, тренерів доволі багато, якість роботи цих тренерів теж доволі сумнівна. І тому виникають проблеми, коли... І саме головне, що діти впитують, як губка, оці не недоліки тренера. Якщо вони... він стоїть кіноум'ять, да, матюкається, да, і да, більш нічого ні не дає. Інколи є моменти, коли насправді от приїжджає команда з тренером, і бачиш, що тренер налаштований якось так войовничо. І бачиш на полі, діти теж саме, вони грублять, вони розмовляють інколи з арбітром там нецензурною бранню. Тобто є момент, тобто все, діти – це повне відображення особистості тренера. Да. І якщо ми говоримо про якісне виховання дітей, то нам в першу чергу, безумовно, доцільно все ж таки переглянуть якість тренерської роботи. На сьогоднішній день це головне. Деякі моменти, деякі напрямки робляться, скажімо так, ліцензування. Ліцензування тренерів. Але ж, ну, я просто за цим процесом інколи спостерігав, аналізував його. І мені здається, що дуже багато недоліків в плані організації цієї роботи. Тобто там дається тільки методичний матеріал. Як потрібно, що потрібно. Психологічних тестів, якихось тестів на урівноваженість тренерів, ну, фактично нема. Хоча це, мені здається, на сьогоднішній день є одним з головних проблем. Розумієте, коли во главу угла ставиться результат виступу цієї чи іншої команди, і тренер всіми силами робить так, щоб цього результату досягнути, то ну, це є певна проблема. З дітьми так не можна. Не можна, да. Я згоден, і мені здається, що тут нам є над чим працювати, і дуже багато. І по великому рахунку, у нас є певний відсоток тренерів, які на сьогоднішній день, на мою думку, не відповідають тому, що вони мають право називатися дитячими тренерами. Тут в першу чергу вихователі, педагоги, а вже потім це педагоги зі специфічною направленістю, направленістю на футбол. Але це в першу чергу педагогічний повинен бути хист, педагогічні напрямки щодо самого характеру тренера, розумієте? Ну, я знаю, як важко дається організувати. У вас же було кілька і конференцій в масштабах Київської області. Бачив я цих тренерів. З вдячністю вони сприймали те, що збирали їх. Це теж чимало коштувало сил, зусиль і того, щоб переконати керівництво, зібрати їх усіх.
так далеко не всі, навіть збираючись туди на такі конференції, обмін досвідом, далеко не всі розуміли навіть свою роль. І от оце дуже-дуже погано. Ну, можна знайти обставини такі, які пом'якшують. Тобто низька зарплатня, а у кого вона висока, у тих, хто працює, так би мовити, з дітьми. Ну, освіта. Є вузи, які випускають у нас дуже багато. Ну, і я згоден. Стосовно низької зарплатні, я хочу вам сказати, що це більше спекулятивний фактор, на якому вони можуть говорити. Тому що, ну, знаєте, як говорять, якщо низька зарплата, напиши заяву, йди собі шукай якусь іншу роботу з великою зарплатою. Якщо ти сам розумієш свою важливість у цьому суспільстві, якщо ти розумієш, що в тебе голова варить не на 1000 гривень, а на 20 000, іди, тоді шукай. Іди, залишай і не порть цих діточок, розумієте? Тому мені здається, що питання заробітної плати, ще раз повторю, це спекулятивна ситуація. Стосовно того, що збирати на наради важко, я з вами згоден. Ну, тут позиція, в першу чергу, керівників цих закладів, які, отримавши листа про цю нараду, у них відразу позиція не те, що допомогти, щоб людина поїхала, а як знайти причину, щоб людина не поїхала. От і вся ситуація. І тому я зараз перейшов на форму, скажімо, спілкування більш в таку віртуальну. Да? Тобто в інтернет-ресурсах ми відправляємо листи по електронній пошті, інформуємо. На превеликий жаль, безумовно, коли немає контакту, спілкування, мені здається, що це не покращує роботу педагогічних працівників, по великому рахунку. Тому що коли людина чує, вона може щось сприймати. Не факт, що вона сприйме, але це більше, ніж тоді, коли вона просто отримує документ, прочитала, і яке відношення, це вже інше питання. Ну, я чув і телефонні ваші розмови, і, знаєте, дуже приємно дивитися, що область Київська, дитячо-юнацька футбольна ліга, має сайт дуже такий кваліфіковано зроблений, з відео, фото і, головне, з інформацією про кожного. Про кожну особистість, тому що діти вже з 6 років це особистості в тому ж таки футболі. Ви ж починаєте дуже рано тренувати. До того, що от у нас в нашій країні зараз вже такі зміни проходять, і ви кажете, що сподіваєтесь на краще. Як ви думаєте, сприймуть от такі, це вже не новації, це те, що у вас напрацьовано роками, будуть сприймати нарешті ті, кому, ви ж розумієте, що ваших колег дуже багато, які розуміють вас і сприймають ці ідеї. Буде сприйнято це на високому рівні? Ну, я ще раз повторю, що жити сподіваннями, на превеликий жаль, в останні часи – це наша доля, розумієте? І коли ці сподівання не виправдовуються, ну, чекаєш якогось нового етапу, нових якихось звершень, змін. А час іде. А час іде, і цей час втрачається, і, скажімо так, ми ж не молодіємо від цього, що час іде, розумієте? Велика кількість напрацювань, я от хочу сказати відверто, я аналізував свою діяльність, починаючи з 2009 року, багато чого цікавого я міг би поділитися з людьми, які працюють в інших регіонах. Ну, не для кого не є секретом, що інші регіони, не всі, але багато дуже регіонів України на сьогоднішній день взагалі не мають чемпіонатів обласних. Рівня дитячо-юнацьких команд. Якщо мають, грають там по тим віковим групам, які грають тільки на чемпіонаті України, для того, щоб знайти команди і відправити на чемпіонат України. От, величезна кількість інформації, яку доцільно було б все ж таки поділитися з кимось. Я хочу більше того сказати. Одного разу була організована якесь зібрання, я не пам'ятаю точно, чи то конференція, чи то нарада, щодо організації роботи Дитячої ліги України. І я поспілкував... це було на конференції, на першій установчій конференції. Я тоді взяв слово і просто поспілкувався, сказав, що в мене є певний досвід, я готовий його передати. Я не говорю, що він є ідеальним. На сьогоднішній день це, ну, кожна область має певні свої такі недоліки чи моменти, які могли надати позитив в розвитку. От. Дослухались люди і
ті, хто були на конференції, ми підходили до мене, ми починали спілкуватися, але це все в ручному режимі. Ми з ними й досі в нормальних дружніх стосунках, але на превеликий жаль відстані вони не дають можливості передати всю ту інформацію, яку хотілося б. Ця системність, та підтримка державних органів влади. Мені здається, що на цьому потрібно базувати на сьогоднішній день роботу. От, але, знову ж таки повторюсь, я готовий співпрацювати з усіма структурами. Якщо комусь це буде цікаво, сайт працює дитячо-юнацької футбольної ліги Київської області, пишіть, я залюбки буду обмінюватися досвідом, все, що в мене є. Суто по-людськи, пан Валерій, тут будь-який керівник регіону, зважаючи на те, що спорт – це велике, ну, я б сказав, підґрунтя для виховання патріотів, це те, що потрібно. Це здоров'я нації. Запрошував би, ви б приїздили, ділились досвідом, на місцях показували б так от. Ну, це було ще в тому клятому Радянському Союзі, з якого ми все хороше не взяли, все зруйнували. І, зокрема, систему фізичного виховання. Так було. Обмін досвідом, і це дуже-дуже багато давало. Більше, ніж, скажімо, освіта. У нас випускаються ж тренери, навіть їх, по-моєму, їх більше, ніж потрібно. Отак, за дипломами, які вони одержують в вузах. Ну так, я хочу сказати, що чому мені, от, аналізуючи ситуацію, яка є щодо розвитку в регіональних структурах, тому що багато дуже позицій людей, які мають таку, ну, заангажовану позицію. Знаєте, вони всі дивляться на Федерацію футболу України. У нас пріоритетним розвитком є там прем'єр-ліга, команди вищої ліги, аматорський футбол, питань немає. От, а дивляться, що по дитячому футболу, ну, тихенько все. Хоча, знову-таки, місцях... підкреслюю, да. Президент Федерації заявляв, що це номер один його турбота. Да, ну, так, дивно. Так. І на місцях тому спокійно люди приділяють увагу тим напрямкам, які є пріоритетними в Федерації футболу України. Десь краще, десь гірше виходить, але всі готові до того, що можуть прозвітуватися відповідним чином. Що розвивається, що проведено і так далі. От, хотілося б, безумовно, щоб люди почули, скажімо так, я ще раз, я не наполягаю на тому, що це повинен бути обов'язково там я ділитися досвідом. Я впевнений в тому, що є люди, які також системно розвивають в регіонах цей футбол. Є такі, ну їх вже треба об'єднувати. Так, їх треба просто зібрати в одне і запросити тих, кому це буде цікаво. От, взагалі-то в статуті прописано, що дитячо-юнацька футбольна ліга України має право створювати регіональні представництва і навіть призначати туди керівників. Це прописано, це однозначний факт, але у нас була створена громадська організація, скажімо, посада голови – це виборча посада. От, я вважаю, що це правильно, тому що люди повинні знати, кому вони довіряють цей напрямок. Це голосують тренери, голосують керівники закладів. От, стосовно призначення, можливо, це теж був би непоганий варіант, але цю роботу ж треба піднімати, її треба її робити. Треба працювати. Да, треба її робити, але на сьогоднішній день, на превеликий жаль, ми ще раз повторюю, ми переймаємося тільки організацією тих змагань, які проводить дитяча ліга України. Я хочу сказати, що якість проведення цих змагань, на мою думку, доволі бездоганна. Якість чудова. І це ще раз підкреслює той факт, що якби ми в цьому напрямку почали працювати, у нас би теж тут були певні успіхи. І дякуючи тому, що керують фахівці, які знають свій напрямок окремо, вони працюють бездоганно, то перспективи то є. Це якби там був завал, да, то, можливо, не потрібно було нічого починати, бо можна було завалити навіть те, що є. От. Але все ж таки системності хотілося б, щоб вона була. І хотілося б, щоб просто почуло керівництво Федерації футболу про те, що це на сьогоднішній день задача номер один – підняти футбол на регіональному рівні. Оце саме перше. Організувати системне змагання. Нехай це буде 10 команд на сьогоднішній день. Нехай це буде команди, діти яких займаються в дитячо-юнацьких спортивних школах. Але хай буде мотивація у людей. Безумовно. І тоді підтягнуться тоді команди, які будуть створені за рахунок приватних коштів, спонсорських коштів і так далі. Тому, а коли люди не бачать перспективи праці в своєму регіоні, вони шукають турніри в якихось інших регіонах, виїжджають, приїжджають, і ми говоримо про економію коштів. Ну де ж тут тоді економія, коли ми примушуємо цих дітей здавати кошти на транспорт, щоб вони поїхали з
Черкас, умовно кажучи, в Київ, чи там в Черкас, допустим, там в Бровари до нас і так далі. Тут ситуація така, що, ну... Недолугим бухгалтерам, бухгалтерам, які рахують тільки своє, їм не місце в таких організаціях, в принципі. Це так, яка економія? Економія на здоров'ї нації, економія на вихованні патріотів. У нас аналогічна ситуація зараз в засобах масової інформації. Що цікаво, тут абсолютно те ж саме. Замість того, щоб реформувати галузь нормально, робити кваліфіковано і цивілізовано, як і в інших країнах, суспільне телебачення, а розвивати ще державне. Ми ж програли Росії війну завдяки тому, що у них дуже потужні засоби державні. Одним розчерком пера сьогодні знищуються всі державні телерадіокомпанії. Ні радіо, ні телебачення державної не буде. Буде акціонерне товариство, яке воно не буде суспільним, тому що держава буде 100% акцій мати. Так і тут. Тут косметика є на поверхні, а немає роботи глибинної. І те, що ви кажете, це болюче питання. В регіонах стільки талантів і стільки могла б дати держава і така громадська організація, як Федерація футболу України, для мотивації розвитку такого виду спорту, як футбол, і взагалі підняття оптимізму життєвого. Зараз війна, і це дуже, і ще раз підкреслюю, потрібно. Так що тут дивно, чому, ну, вже не дивуюсь я. Ви сьогодні пояснили деякі позиції, з яких стає ясно, що так на ентузіазмі таких, як ви і будуть виїжджати далі. Ну, ми, в принципі, готові працювати і працюємо завжди на тому, розуміючи, що по великому рахунку. Питання в тому, що коли немає підтримки, я не говорю навіть про фінансову підтримку, якусь інформаційну підтримку, якусь мотиваційну підтримку, тоді такі організації, як наша, вони скочуються, якщо у нас певний час була певна допомога. Нам допомагали перші керівники обласної організації. Да? Держава, так. Вокараш Віктор Михайлович, Улянченко Віра Іванівна. І тоді ми, скажімо так, зробили все, щоб мінімалізувати фінансові витрати з дітей. На сьогоднішній день про це дуже важко говорити, тому що такої підтримки, як такової, немає. А для того, щоб зберегти ці змагання, зберегти проведення цих заходів, які є в календарному плані, ми вимушені звертатися до батьків, вносити батьківські внески на організацію та проведення турніру. Але це ж таки це є, і батьки йдуть. Але це нормальна практика. Але це нормальна практика, але знову ж таки скажу, для багатьох це є привід для певних спекуляцій. Багато зібрали, нагріли, заробили. Розумієте? І інколи порівнюєш, от інколи є такі закиди. Я спокійно роблю, скажімо так, кошторис, показую, скільки було зібрано, скільки було витрачено. Люди не вміють так робити, тому заздрячі вони просто у нас зараз таке. Можна стати стукачем і тебе послухають. На жаль, це треба теж виконувати. Так, воно є. Але я думаю, що, скажімо так, моменти і дорога цих людей, вона має певне, скажімо так, темний шлях. Да, тому я спокійно працюю над цим питанням. За кожну копійку в діяльності дитячої ліги я готовий прозвітувати. Звіти я фінансові викладаю прямо на сайті. Кого цікавить, кого турбує, скажімо так, певні витрати, значить, я завжди готовий прозвітуватися. Тому що на сьогоднішній день, ще раз повторюю, немає у нас системності. І знову ж таки це йде зверху, тому що буквально елементарний приклад. Створюються дитячо-юнацькі футбольні ліги в кожному регіоні. І ну, ні для кого не секрет, що Федерація футболу виділяє кошти на регіональні федерації футболу. Так оці кошти переорієнтуйте на діяльність цих молодих структур. Дайте їм можливість запрацювати. Це номер один, проблема. Так, покажіть, що вони повинні зробити за ці кошти. І нехай вони прозвітуються. І тоді це буде системна робота. А, потрібні чіткі орієнтири потрібні. І ми до цього і ведемо в цій програмі. Це дуже серйозна тема. І я думаю, що ми не раз залучаємо Валерія Золотухіна до цього. Наші телеглядачі, пересічні тренери, я зустрічався вже, це чують і розуміють. Чекають, що зверху все ж таки зрозуміють і почнуть так працювати, як каже наш експерт. Отже, ми не ставимо тут крапку в цьому, пане Валерію. Будемо продовжувати давати такі ці експертні оцінки і допомагати. Тут не критиканство, а тут є буквально програма дій.
Програма дій для тих, хто дійсно буде мислити державно. Ну, а хто вчорашній, той і не зрозуміє, про що йшлося. А ми вам вдячні за розуміння, шановні телеглядачі. І прощаючись з вами, кажемо, не прощавайте, а до побачення, до нових зустрічей в ефірі. Спасибі вам. Дякую за запрошення, до побачення. До побачення.